Вітаю шестикласників і шестикласниць на уроці географії. Із попереднього уроку знаємо, що давньогрецькі вчені обґрунтували, а мореплавці довели кулеподібну форму Землі. До того ж, застосувавши сучасні методи моделювання, вчені виміряли точні розміри планети. Згодом виникла потреба відтворити форму Землі, щоб продемонструвати рух Землі навколо власної осі чи змоделювати положення Землі по відношенню до Сонця. Найкращу форму Землі, а також розміри й розташування найбільших географічних об'єктів материків, океанів, островів, морів, передає глобус. Ця модель планети зменшена в багато мільйонів разів. Кожен із вас вже мав нагоду познайомитися з ним. Хтось бачив у школі загальногеографічний синьо зелено жовто-помаранчевий він дає уявлення про взаємне розташування природних об'єктів. Материків і океанів, гір і рівнин, найбільших річок, озер, міст. А є глобуси тематичні, наприклад, політичний. На ньому бачимо розміщення держави і залежних країн, їхні кордони. Також підписано столиці держав та інші великі міста. А ще є глобуси кліматичні, геологічні, рослинного й тваринного світу і навіть історичні. Це теж тематичні, присвячені одному явищу чи процесу. Є навіть глобус-конструктор, який відображає внутрішню будову Землі. До речі, найстаріший глобус зі збережених до наших часів створив німецький географ Мартін Бехайм у 1492 році. Глобус має діаметр 50 см, на якому зображено лише старий світ Європу, Азію та Африку. Сьогодні він зберігається в Національному музеї Нюрнберга, оскільки слово глобус з латини куля. То є глобуси місяця, зоряного неба і інших планет. А залежно від діаметру глобуси бувають різні за розміром великі, середні та малі. Глобус, так само як і Земля, має кулясту форму. Отже, він дає нам правильне уявлення про форму нашої планети, а це розуміння географічних закономірностей і можливість їх моделювати. Форма Землі визначає кут падіння сонячних променів на поверхню. Від екватора до полюсів він зменшується, а це зумовлює нерівномірне нагрівання планети Земля. Пригадаймо, Земля обертається навколо своєї осі. Насправді ж, земнавіс є уявною лінією, а на глобусі це металевий стрижень. Вісь глобуса має такий самий нахил, як і земна. Земнавіс проходить через географічні полюси, крайні точки нашої планети. Верхньою точкою на глобусі є північний полюс, нижньою південний. На глобусі ці точки підписано, а на місцевості тільки фахівці встановлять їхнє точне місце знаходження серед Криги в Арктиці та в Антарктиді. На рівні відстані від обох географічних полюсів проведений екватор. Екватор на землі уявне коло. Ця умовна лінія перетинає території 11 країн. Тож є нагода поставити пам'ятний знак і навіть намалювати її фрагмент. Слово екватор іншомовне, а тлумачний словник української мови називає цю лінію рівник рівноденник. Використовуючи глобус, ми можемо змоделювати рух планети навколо власної осі і оцінити його наслідки. Спочатку встановимо напрямок обертання Землі навколо своєї осі. Отже, земля обертається проти годинникової стрілки із заходу на схід. Сонце сходить спочатку на Луганщині, Харківщині, а потім у Києві, згодом у Львові, пізніше в Ужгороді. Кут нахилу земної осі щодо перпендикуляру до площини орбіти становить 23,5 градусів. В інших планет сонячної системи кути нахилу осі обертання відрізняються. Осьовий нахил Юпітера надзвичайно малий, тоді як Уран, навпаки, обертається навколо Сонця практично на боці. Можемо порівняти різну тривалість доби. Який час витрачає земля, щоб зробити повний оберт навколо своєї осі? Ви скажете добу, але точніше, трошки менше. 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Годинник для зручності орієнтується на округлене значення 24 години. А раз у 4 роки зайві хвилини складають додаткову добу, і в календарі з'являється 29 лютого. Ще вдавнино люди навчилися визначати час доби за рухом сонця по небосхилу. Так з'явилися перші сонячні годинники. Час на ньому показує тінь, яка падає від нерухомого стрижня гному на нациферблаті. Ось і весь механізм. Певна річ, такий годинник залежний від погодних умов і поступається своїм сучасним колегам. Рух землі навколо осі зумовлює зміну дня і ночі. Наслідок добова ритмічність. Де на активність нічний сон у людей, нічні полювання і полуденний відпочинок у совчика кажанів. Дуже чітко простежуються ритми в рослин. Квіти щоденно розтуляють і затуляють полюстки в один і той же час. А водойми, наприклад, повільно нагріваються за день і охолоджуються вночі. Це також ритм. А прогулюючись морським узбережжям, хтось, напевно, помічав, як вода то відступає, то наступає. Такі періодичні хвилювання, припливи відпливи. Спричинені чергуванням сил тяжіння місяця і частково сонця. Величезний водний простір, наче дихає. І все це повторюється з дня у день. Вивчаючи надалі географію, будемо відстежувати добові ритми у вивітрюванні гірських порід, формуванні вітрів, течій. А пам'ятаєте, що влітку світла пора доби день триває дуже довго, а взимку він короткий? Чому так? Щоб відповісти на це питання. Розпочнемо подорож по орбіті Землі. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за рік. Точніше, 365 діб, 6 годин, 9 хвилин і 9 секунд. Три роки поспіль маємо 365 діб у році. А для того, щоб дібрати втрачені 6 годин щочетвертий рік додають добу. Повернімося до глобуса через нахил земної осі до площини орбіти. Сонце освітлює краще то північну, то південну півкулю. 22 червня під час літнього сонцестояння, вісь Землі нахилена північним кінцем до Сонця. У цей час у північній півкулі Сонце займає найвище положення скрізь день довший за ніч, і він збільшується від 12 годин на екваторі до 24 годин на полюсі. 22 червня в північній півкулі починається астрономічне літо. Сонячні промені в цей день прямовисно падають не на екватор, а на паралельну до нього лінію, яку називають північний тропік. На північ від лінії, яку називають північним полярним колом, сонце за горизонт не заходить. До того ж, між тропіком і полюсом сонце ніколи не буває в зеніті. 22 грудня, у день зимового сонцестояння, положення Землі протилежне до сонця обернена південна півкуля. У південній півкулі розпочинається астрономічне літо, а в північній астрономічна зима. Сонячне проміння прямовисно падає на південний тропік, тепер освітлена вся частина від південного полярного кола до південного полюса. А що відбувається на екваторі? Як ви помітили, сонце освітлює ділянку планети між тропіками дуже інтенсивно, і впродовж року температура тут майже не змінюється. А прямовисно сонячні промені падають на екватор 21 березня і 23 вересня у дні рівнодення. Обидві півкулі освітлюються однаково, день дорівнює ночі, в північній півкулі весна, а в південній осінь. Зі зміною піроку пов'язана сезонна ритмічність у природі вона проявляється в змінах погоди, життя рослин, тварин, людей. І не буває так, щоб сонце від полярного кола до екватора не зійшло. Отже. Земля обертається навколо власної осі, з чим пов'язані добові ритми, а також обертається довкруж сонця, внаслідок чого змінюються пори року. У цьому задіяні різні сили, з якими ви познайомитеся на уроках фізики і астрономії. А що, як Земля раптом припинить крутитися? Якщо натиснути на уявні гальма, то це спричинить зупинку усього, що ми називаємо життям. Наслідки такої зупинки були б катастрофічними. Сонце здаватиметься непорушному небі, а доба триватиме незвичні 24 години, а стільки, скільки днів у році. Далі годі й прогнозувати. Краще поміркуйте, які ще є способи зображення Землі, окрім глобуса. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Бувайте!